Вишківський автодорожній міст через річку Тиса у аварійному стані. Об'єкт побудований ще понад 100 років тому, і останні 70 з них його не реконструювали. Минулоріч тут були зроблені перші кроки до відновлення переправи, зокрема проведений ремонт дорожнього полотна. Однак старі опори мосту потребують негайної заміни чи укріплення, в тому числі і через те, що русло річки Тиса змінило свій напрямок в результаті звуження міждамбового простору з боку Румунії. Він якісно зроблений, але йому вже дуже багато років. І зараз вся проблема в тому, що русло річки Тиса змінило свій напрямок, і йде нагрузка тільки на дві опори. Всього є опор 9. Сама більша загроза для нас – це оце румунська дамба. Можете подивитися? Це румунська дамба на цьому боці за Ягуніцею. От вони зробили після тої повені, зробили от таку. 24 гектар. На тому боці є таке здання, де ставлять мітку. Бачите, в 2001 році вода була на тому рівні. У 70-му, коли тячево пливло, знесено було тячево, от така була вода. Зараз після цієї дамби у них води вже не буде. Але вся суть у тому, що вода… Вони піднімають висоту на нас, так? Вода, доки не було цієї дамби, вода розпливалася по території Румунії. Зараз вона стиснута і вся маса води йде на нас. У цьому є наша велика загроза. Тобто вони обмежили зону затоплення в Румунії? Вони звузили міждамбовий простір, таким чином піднімається висота і пришвидшується рух хвилі. Як наслідок, утворюються чималі острови з гравійно-піщаної суміші та гілля, які є завадою для розлиття Тиси на більшу площу. Це наш міст. І найбільша загроза цьому мосту – цей острів, який утворився. Це 24 гектари землі. Він відбиває русло Тиси в цю сторону до нас на дамбу і створює нам тут загрозу. Ми втратили свої 160 гектарів землі, плодородної землі, вона лишилася от тут, у цьому районі. От тут була молочно-товарна ферма у 2000 році, у цій точці. Ми регулярно, щорічно звертаюся в райдержадміністрацію, надаю нам допомогу. Навіть інколи два рази на рік ми з допомогою надзвичайників то все розчищуємо і чекаємо другого паводка. Але якби... А що це за один паводок такий? Це оце останній. За один паводок? Він був чистий. Всі острови наносів від гравійно-піщаної суміші, від дерева, які зараз утворюють близько 12 гектарів, їх треба звідти вичищати. Тому то дасть можливість розгрузити навантаження на дві опори і дасть можливість запрацювати всім 9 опорам. Але за цей час одну з опор підмило настільки, що вона вже зараз знаходиться в аварійному стані. Влада Хущини підкреслює, вирішувати проблему потрібно негайно або, бодай, знайти тимчасовий спосіб її вирішення. Якщо будувати цей міст, то це багато коштів. Хоча є зараз програма на державному рівні, це будівництво мостів, але це великі кошти і, звичайно, що потрібно в цій брати програмі участь. Але зараз я б рекомендував терміново робити якісь рятувальні роботи і усиляти цю опору, тому що сполучення може не бути. І якесь тимчасове рішення, на то піде 1 000 000 гривень чи там 500 000 гривень, то хай би проєктанти сказали, але це тимчасове рішення. Тому що воно зараз на божій совісті. Практично висить в повітрі. Хустяни сподіваються на підтримку обласної влади у вирішенні надактуальної проблеми Вишківського мосту. Адже при черговому паводкові чи повені переправа може просто не встояти.